Івано-Франківськ вітає юних спортсменів. На Вічовому майдані відбулися спортивні змагання серед дітей «Олімпійське літо 2015». Спробувати свої сили змогли усі охочі. Ми весною отримали обладнання легкоатлетичне і вже вкотре будемо випробовувати його, давати можливість дітям змагатися в різноманітних естафетах, пов'язаних з стрибучістю, швидкістю, з проявом сили, тому що дітки будуть і метати спис, м'яч, будуть бігти естафети на швидкість, будуть бігти естафети з бар'єрами. І таким чином ми будемо бачити талановитих дітей, яких будемо запрошувати в спортивні школи нашого міста. Але саме головне – це покращення дозвілля дітей влітку. Організатори таким чином заохочують наймолодших івано-франківців до спорту та здорового способу життя. Це, скоріше, змагання, які мають на меті пропаганду здорового способу життя, і, відповідно, в подальшому ми з подібними заходами хочемо викликати інтерес, перш за все, в дітей, в їхніх батьків, щоб діти вже з вересня місяця мали змогу займатися у наших спортивних школах. На майданчику розгорілась недитяча конкуренція. Був сміх і сльози. Усі бігали, стрибали, долали перешкоди, та найспритнішим виявився лише один учасник – котрий виборов медалі у 4 естафетах з 6. Стоподоба, я думав, що не виграю, будуть тяжкі супротивники. Я хочу приймати участь у цих конкурсах ще раз, перемагати, як сьогодні. Такою була спортивна забава, і мета її – показати дітям, що активний спосіб життя – це здорово.